Від початку Великої війни на захист країни встали одразу троє рідних Анастасії. Щоб повернути близьких додому на відпочинок, жінка вийшла на 9-й всеукраїнський пікет у Дніпрі. Перший пішов тато, далі пішов мій зять, і після пішов мій брат. Там між ними був десь період тиждень. З війни повернувся лише батько Анастасії через стан здоров'я. Інші виснажені і морально, і фізично, розповідає жінка. І додає, вся родина більш ніж 2 роки перебуває у постійному стресі. У мене сестра чи чоловік зараз на нульовій позиції, їй 28 років, і вона вже повністю сіда. Вона за 2 роки посивіла. Військові – це не раби, це такі самі люди, які мають такі, повинні мати такі самі права. Ми за рівні права для всіх. Під час пікету збирали підписи під колективним зверненням від спільноти рідних військовослужбовців. Це звернення буде направлено до президента України, до міністра оборони України, до головнокомандувача Збройних сил України і до голови Верховної Ради України. Виснажені військові, вони не можуть виграти війну. Їм потрібна заміна, їм потрібен відпочинок. Учасниці пікету очікують на розгляд законопроєкту про мобілізацію та вимагають чітко встановлених строків служби для військових. Ми бачимо їхні пропозиції, що це, скоріше всього, буде 36 місяців, тому ми просимо поділити цей термін для тих, хто знаходиться в тилу і для тих, хто знаходиться в зоні бойових дій, за такими пропорціями. В тилу один день прирівнюється до 1 дня, в районі виконання завдань один день за 2 дні і на лінії зіткнення один день за 3 дні. Учасниці мирної акції кажуть, збиратимуться, доки їх не почують у Києві. Пікет завершили мирною ходою. Оксана Ващенко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».